Мабуть, подумаєте, знову якась Німеччина, замки, пиво. А я скажу так, ні. Тому що ми у місті Вюрцбург. І знаєте що? Це місто просто справжній сюрприз. Тут історія просто вибухає з кожного кута. Архітектура змушує відкривати рота. А вино? Про вино ми поговоримо пізніше, бо воно тут особливе. Чекайте, а чому Вюрцбург? Чому не Мюнхен, Берлін чи Кельн? Що такого особливого в місті, де живе всього 130 тисяч людей? І чому вино, а не пиво у самому центрі Баварії? Щоб зрозуміти це, нам треба зануритися в історію. У 1945 році Вюрцбург був зруйнований на 90%. Уяви, тисячі років історії, палаци, собори, будинки – все це перетворилося на попіл за одну ніч. Але Вюрцбург відбудували. Вони зробили це так, ніби нічого й не сталося. Як? Чому? Давай розбиратися. Розпочнемо з головного вау цього міста – Вюрцбурзької резиденції. І це не просто палац, це заява. Заява про те, що у вюрцбурзьких князів-єпископів у 18 столітті було дуже багато грошей. І, як бачимо, не менше амбіцій. Збудована за проектом легендарного Бальтазара Наймана, ця резиденція просто підручник з бароко. Кожен кут, кожен завиток, кожна статуя кричить «Я розкіш», «Я велич». І, до речі, це об'єкт Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Не просто так, а за заслуги. А тепер про головну зірку – парадні сходи. Це не просто сходи, це театр. І головний актор тут – фреска Джованні Т'єполо. Це найбільша стильова фреска у світі. Її площа – 677 квадратних метрів. Для порівняння, площа фресок стелі Сикстинської капели, які малював Мікеланджело в Римі – 549 квадратних метрів. Уявіть, як він це малював, шия, мабуть, боліла не один день. А ще тут є дзеркальний кабінет. Мабуть, тут князі-єпископи проводили години, милуючись собою. Ну і, звісно, Гофгартен – сади. Ну і, звісно, Хофгарден – сади. Це витвір мистецтва. Тут можна годинами гуляти, робити селфі, медитувати або просто уявляти себе бароковим аристократом, який прогулюється цим парком. З одного боку резиденція, з іншого фортеця Мар'єнберг. А між ними річка Майн і міст. Ось цей міст. Це міст для зустрічей, вечірок, поцілунків і, звичайно, міст, де п'ють вино. Міст Старий Майн був збудований ще в 15 столітті, і він є одним з найстаріших кам'яних мостів у Німеччині. А статуї святих на ньому з'явилися лише у 18 столітті. Тобто спочатку був міст, потім вино, а потім вже святі, щоб все це благословити. А тепер Давайте піднімемось до цієї фортеці.
Друзі, це колиска Вюрцбурга. Саме тут, на цьому пагорбі, ще кельти заснували своє поселення. Просто уявіть, що бачили ці стіни за 1000 років. З-під стін цієї фортеці відкривається просто неймовірний вид на місто і річку Майн. В стінах цієї фортеці є глибокий колодязь. Уявіть собі, його глибина 100 метрів. Справжній інженерний подвиг. Але ось що цікаво. Вюрцбург був центром князівства, де єпископи правили як королі. Вони будували палаци, пили вино і навіть забороняли пивоваріння, бо вважали вино крутішим. У Баварії? Так, це реально. Безумовно, сьогодні у Вюрцбурзі займаються цим ремеслом. У Вюрцбурзі сотні сортів пива, і кожна пивоварня – це як маленький музей. Тут пиво варили ще в 11 столітті. Коли в Європі тільки починали будувати замки. Ось і настав час поговорити про те, що робить Вюрцбург по-справжньому унікальним. Про франконське вино у пляшках Боксбойтель. Подивіться на цю пляшку. Цей дизайнерський хід налічує століття. Форма Боксбойтель була офіційно закріплена за франконськими винами ще у 18 столітті. Кажуть, що така форма була зручною для подорожей, бо пляшка не котилася і її легше було пакувати. А сьогодні форма пляшок Боксбойтель офіційно захищена в межах Європейського Союзу. І крім Німеччини, її дозволено використовувати для розливу деяких вин лише в Італії, Греції та Португалії. Тут вирощують переважно білі сорти винограду – Сільванер, Рислінг, Мюллер, Трукау. І вони тут просто неймовірні. Вюрцбург – це єдине місто в Німеччині, де є державна виноробня. Вона знаходиться прямо під резиденцією. Уявляєте, скільки там вина? Це просто рай для енофілів. Я сказав енофілів, любителів і знавців вина. Ну що, ми вже побачили головні пам'ятки міста, спробували вино. Але Вюрцбург – це не тільки резиденція і фортеця. Це місто, яке ховає безліч цікавинок, якщо знати, куди дивитися. От, наприклад, кафедральний собор Святого Кіліана. Це 4-й за розмірами романський собор у Німеччині. У цьому соборі поховані князі-єпископи Вюрцбурга. І він теж був майже повністю зруйнований під час війни. А ще на Ринковій площі є каплиця Марієнкапелле. Вона така яскрава, червоно-біла. Це символ стійкості Вюрцбурга. Вона теж була зруйнована, але її відбудували. Взагалі, щоб побачити місто, просто необхідно прогулятися вуличками. Зайти на ринок, подивитися, як живуть місцеві,
Вони тут дуже привітні і люблять своє місто. Жителі Вюрцбурга люблять своє місто, і я їх розумію. Тут є все: історія, природа, вино, пиво і відчуття, що ти вдома, навіть якщо ти приїхав сюди вперше. Вюрцбург – це не тільки історія, це живе місто. У Вюрцбурзі 25 тисяч студентів, і вони задають ритм. Просто уявіть, кожен п'ятий житель – студент. Це робить Вюрцбург молодим, енергійним, живим. А тепер сюрприз. У 1895 році тут, у Вюрцбурзі, Вільгельм Рентген відкрив рентгенівські промені. так, ті самі, завдяки яким ми бачимо кістки на знімках. І знаєте що? За це Він отримав першу Нобелівську премію з фізики. ось так. Маленьке місто, а змінило медицину назавжди. Вюрцбург – це місто, яке не намагається бути чимось, чим воно не є. Воно просто є. Зі своєю історією, своїм вином, своїми людьми. Це місто, де наука і мистецтво живуть разом. Барокові палаци поруч із сучасними офісними будівлями та лабораторіями, де народжуються відкриття. Все це, друзі, робить Вюрцбург по-справжньому унікальним і таким особливим. Можливо, Вюрцбург не таке розрекламоване місто, як Берлін чи Мюнхен, але воно безумовно заслуговує на вашу увагу. З вами був Андрій і канал Trip with Cam. До наступного разу!